Відновлення окупованої території, припинення вогню та повернення домівок людям. Саме такі питання обговорювали цього тижня у Києві. На прес-конференції презентували ініціативу створення нового проєкту «Люди до людей». Немає системного підходу щодо розвитку цих територій. Політична короткозорість і впровадження, на наш погляд, неефективних управлінських практик в минулому призвели до абсолютної відсутності цього самого системного підходу. Відсутність правильної інформаційної кампанії призвели до неефективного використання ресурсів та гуманітарної допомоги, яка на протязі останніх 5 років поступала в цей регіон. Автором ідеї виступила президент Конгресу жінок світу Тетяна Щербак. До задуму приєдналися 5 громадських організацій Донеччини та Луганщини. Зокрема, мистецька ініціатива і благодійний фонд «Разом». Проект покликаний відновити інфраструктуру на захоплених українських територіях за допомогою залучених від міжнародних донорів коштів. Є багато міжнародних організацій, донорів, які готові виділяти кошти на розбудову інфраструктури соціальної сфери на Донбасі. Але перше, що треба зробити, це зупинити вогонь на Донбасі. Коли питаєш у маленької дитини з зони бойових дій, яка твоя мрія, а дитина відповідає, моя мрія – одну ніч поспати, щоб не стріляли, ну то дійсно розумієш, що це зараз найголовніше. А другим кроком треба розбудовувати інфраструктуру, треба відновлювати соціальну сферу, тому що людина – це найголовніше, що є. Зі свого боку, Стоп корупції готова взяти на себе контроль за корупційними ризиками, які можливі там, де відбувається акумуляція коштів. Як наголосив координатор Стопкору Роман Бочкала, відновлення інфраструктури після закінчення конфлікту на Сході неможливе без допомоги міжнародних партнерів. Український бюджет, він і так дотаційний, тому зараз закумулювати мільярд, 2 мільярди, 10 мільярдів доларів – це просто неможливо. І тому тільки за рахунок міжнародної коаліції, тільки за рахунок донорів, які мають допомагати Україні, і я вважаю, це було б справедливо. Бо Україна – це не просто жертва російської агресії. Україна – це фактично той щит, який захищає зараз Європу від цієї російської путінської чуми. І тому Європа має теж докладати зусилля для того, щоб допомогти Україні вистояти в цьому конфлікті. Учасники заходу офіційно звернулись до президента Зеленського, щоб його команда взяла до уваги вже розроблену і навіть протестовану програму з відновлення та реконструкції окупованих територій. Адже найголовніше завдання після припинення вогню – повернути людей до рідних домівок.